Франсуа Оланд не балотуватиметься на пост президента вдруге. Про це він заявив у своєму відеозверненні з Єлісейського палацу. Каже, усвідомлює усі ризики сучасної політичної ситуації та тверезо оцінює власні сили, тому вирішив не брати участі на виборах від соціалістів. Франсуа Оланд є найбільш непопулярним президентом з часів Другої світової війни. Лише 4% французів задоволені його діяльністю. Також він стане першим президентом, який не спробує переобратися на другий термін. Хоча для деяких громадян така заява стала несподіванкою, французи позитивно оцінили рішенням Оланда. Кажуть, серед лівих мають знайти нового лідера, який зможе поборотися з Франсуа Фійоном. Праймеріз партії соціалістів заплановані на 22-29 січня. Вибори французького президента відбудуться навесні наступного року. Навіть будучи при владі, я ніколи не втрачав відчуття ситуації та об'єктивно оцінював свої сили. Саме тому я повинен діяти. Тож сьогодні, усвідомлюючи усі ризики, я публічно заявляю, що вирішив не ставати кандидатом на президентських виборах. Можливо, такий крок не знайде підтримки серед громадян, але я хочу бути чесним. Тому, як і обіцяв раніше, своє рішення оголошую на початку грудня.